Значить, тут важимо, міряємо, говорити. І температурний режим заборони руху, що перевищує 28 градусів. Дві площадки такі побудували на цій дорозі. Якщо взяти з квітня місяці, зважили 2300 автомобілів, з них 125 вийшло з перевищенням ваги. Загальна сума, на яку наклали, значить, нарахувань зробили фінансових санкцій, вже на сьогоднішній день, виходить, десь 950 тисяч. А сплатили? А сплатили 330 тисяч. Це в нас одне питання, яке сплата йде тільки чисто добровільно. Нема примусового стягнення. Це треба внести зміни в законодавство. Ми вас вітаємо на території нашої держави. Вибачте, що, можливо, створили вам незручність, провели зважування. І всі відповідні вимоги, які передбачені, вони вами дотримані. До нас претензії нема чи побажання? Ні. Все добре. Все добре. А як у інших областях? Це керівник Волинської області. У Волинської області все добре. А як у інших областях? Ну, зараз хороші дороги у вас. Замечательно їздять. Нова поліція як працює? Нова поліція. Претензій нема. У вас була можливість познайомитися з віце-прем'єр-міністром України. Дуже приємно. Так, дуже приємно. Все, ще раз, спасибо. Є місця, де ми проїхали, подивилися, роботи практично завершені. Є місця, де роботи потрібно продовжити. Є питання до сільських, селищних голів. Я звертаюся до голів районних державних адміністрацій по благоустрою навколо зупинок, навколо соціальних об'єктів. Тому я просив би, щоб ми з вами не говорили сьогодні про просто прокладку третього шару покриття дороги і забезпечення самого покриття дорожнього полотна, а говорили про питання, пов'язані в комплексі. В проєкті бюджету, державного бюджету на 2017 рік ми передбачили не менше як 14 мільярдів коштів на ремонт, реконструкцію, утримання українських доріг за рахунок тільки державного бюджету. Ми також прогнозуємо і бачимо, що протягом 2017 року нам вдасться залучити не менше, підкреслюю, 1 мільярда доларів на реконструкцію і будівництво доріг. Тобто в цілому ми десь прогнозуємо, що на 2017 рік ми залучимо консолідованого фінансового ресурсу не менше 40 мільярдів гривень.